Сім команд дитячого табору «Зори Струз» на Теребовлянщині зійшлися у нелегкому поєдинку за звання найкмітливіших і найрозумніших. Конкурс «Унікум» став для дітей справжньою подією. Це цікаво, інтелектуально і весело. Так підсумували свою роботу учасники. Діти відповідали на запитання, робили ставки іграшковими грошима і щиро прагнули перемогти. Конкурс дуже був класний, нам давали гроші, ми ставили, купляли. Ну, трохи використали багато. Якби я не потратив 40 тисяч, а тільки 35, могли б зайняти перше місце. Ну, азарт є азарт. Запитання для учасників конкурсу підготував Тернопільський обласний осередок Всеукраїнського дитячого творчого об'єднання «Крокс». Діти розповідають, завдання були не з легких і довелося добре попрацювати, а призові місця дісталися найкращим. Дуже важкі, багато хто не знав відповіді, навіть вожаті і деякі зі старших. Вони були настільки важкі, там для деяких, для одного хлопчика, якому було тільки 9 років, не оставили такі запитання, що це не знав, чи взагалі школі вчать, вже певно, що в інституті чи де. Подібні тематичні зміни проведуть і в інших таборах Тернопільщини. У таборі «Лісова пісня» ми проводимо спортивне літо. Це для чемпіонів області з гандболу, волейболу, футболу, вільної боротьби, греко-римської боротьби, а також школи «Екстрім». Ми проводимо так звану профільну зміну «Спортивне літо». Також у таборі «Лісовий дзвіночок» будемо проводити тематичну зміну для лідерів учнівського самоврядування, яка має назву «Лідер», і для талановитих та обдарованих дітей у таборі «Лісова пісня», що в місті Борщів, проводимо тематичну зміну «Таланти Тернопільщини».